Ми можемо згадати, що декілька років поспіль ми спостерігали за бюджетною ніччю, коли народні депутати голосують, хтось там, ну, може, деякий рік під ялинку, колись там раніше. Завтра на нас може чекати така земельна ніч, тому що, можливо, завтра будуть розглядати законопроект щодо зняття мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Олег Валерійович, що може бути завтра, якщо цей законопроект стане законом? Ну, тобто, і мораторій буде знято, розпочнеться відкритий ринок землі. Що очікувати після цього? Василю, я хочу виправити вас. Мораторій припинив свою дію 1 січня 2020 року. Я був автором цього закону. Зараз мораторій фактично не діє, але прикінцеві положення Земельного кодексу передбачають, що не може продаватися сільськогосподарська земля до прийняття закону про ринок земель. Так. Тому завтра вони збираються, ця зелена більшість, збирається розглядати закон про ринок земель. Чому вони планують цю ночну? Тому що хочуть до п'ятниці до ранку прийняти цей закон. Це не закон про ринок земель. Це закон про дерибан української землі, про обезземелення українського села і про втрату української державності. Тому що продаж української землі в сьогоднішніх умовах, українці перестануть бути господарями землі. Українська держава перестане бути власником своїх земель. Тому що в нас порівняно із нашими закордонними конкурентами, в нас немає необхідних ресурсів для того, щоб ми могли купити цю землю. Ні в українських селян, ні в українських фермерів, ні навіть в української держави. Цей закон про дерибан земель спрямований на одне – на виконання вимог Міжнародного валютного фонду для того, щоб сюди завести спекулятивний капітал, задарма в українських землян скупити землю, потім перепродати її і заробити на цьому величезні мільярди. Сьогодні фактично земля сконцентрована в руках 5-10 сімей. Коли так звані великі агрохолдинги тисячі, сотні тисяч гектарів землі у різний шахрайський спосіб, через договори оренди, через договори дарування і тому подібні схеми сконцентрували. От сьогодні цей закон дає можливість легалізувати ці шахрайські схеми. І нехай вас не заспокоюють розмови про те, що обмеження 5 тисяч гектарів в одні руки. Ви ж знаєте, з нашими продажними судами, корумпованими правоохоронними органами, обійдуть будь-який закон, понаписують родичів і тому подібне, і понабирають цих по 5 тисяч гектарів в одні руки, в другі руки, в треті руки, і номінально буде 20 чоловік володіти, як в універмагах. На касі сидять ФОП, він оформлений як ФОП, касір, який отримує 2 тисячі гривень зарплату, він оформлений як ФОП. І сотні людей в універмазі, в мережі працює як ФОП, але при цьому заробляє одна людина, власник цієї торгової мережі. А всі інші, як раби, на нього пахають за 2 тисячі гривень. Отак буде і з землею. Чи є можливість зупинити прийняття цього закону? Я абсолютно впевнений, що є. За умови, якщо ті 120 народних депутатів, за моїми підрахунками, саме стільки сьогодні проти продажу землі, вони повинні просто взяти і тупо заблокувати роботу парламенту, для того, щоб не дати прийняти їм цей закон. Я хочу нагадати, в минулому скликанні в радикальної партії, в моїй фракції було 20 депутатів. Ми змусили президента Порошенка прийняти мораторій на землю. Ми не дали тодішній владі і Порошенку прийняти закон про ринок земель. У нас було 20 депутатів. Ми змогли це зробити. Я хочу нагадати, ми мали 20 депутатів радикальна партія, ми не дали Порошенку ввести військовий стан по всій території України, який би зірвав би проведення президентських виборів. Ми це зробили. Чому сьогодні, коли 120 депутатів з різних фракцій кажуть, що вони проти продажу землі, чому вони не можуть досягнути успіху? Чому вони не можуть між собою скоординуватися, об'єднатися, заблокувати президію, заблокувати трибуну і не дати прийняти цей закон. Згадайте, як 10 років тому, у 2008 році, партія регіонів, яка була меншості в парламенті, НАТО нет, заблокували парламент і півроку парламент не працював. І оці дурнуваті шарики висіли НАТО нет. Якби вони тоді не блокували парламент, може ми вже були в НАТО. А так НАТО нет, і півроку парламент працював, і замість не працював, і замість НАТО нет, отримали російську агресію. От тому я кажу, що для того, щоб не породити
породити вакханалію, для того, щоб не породити братовбивчу війну в українському селі, депутати, ті, хто проти продажу землі, повинні зробити все, щоб не дати прийняти цей закон. Чому це важливо? Тому що якщо зелена більшість протягне цей закон, коли люди почнуть платити свої гроші за купівлю-продаж землі, коли в українців заберуть землю, попробуйте потім вернути все це назад. Це буде дуже-дуже важко, бо вони підуть в суди, вони підуть до міжнародних судів, де Україну, напевно, визнають винною і присудять всякі виплати. Але я хочу попередити і сказати українським селянам, українським фермерам і громадянам України. Оцей закон про продаж землі, він протирічить статті 13 Конституції України, де написано, що українська земля є власністю всього українського народу. Без дозволу народу вони, зелена більшість в парламенті, нинішня влада, не мають права приймати цей закон. Вони нам обіцяли народовладдя, вони обіцяли референдуми слухати до думки людей. Всі опитування показують, 80% громадян України проти продажу землі. Що мала б зробити відповідальна влада? Якщо ви хочете провести таку масштабну земельну реформу, як ви розказуєте, а насправді дерибан землі, ідіть із цією програмою на вибори. Оголошуйте дострокові вибори, ідіть на вибори з програмою продажу землі, з програмою легалізації азартних ігор, з програмою легалізації проституції, з програмою розпродажу державного майна, все те, що вони декларують, і хай народ вас вибере з цією програмою. Коли ви отримаєте під цю вашу програму вотум довіри громадян, тоді проводьте цей закон. Сьогодні, коли 80% українців проти, вони не мають права приймати цей закон. Тому я впевнений, що будуть дуже скоро парламентські вибори. Після перемоги радикальної партії, нашої команди на парламентських виборах, ми скасуємо цей закон і повернемо українську землю у власність українських громадян і української держави.